Анатолій Васильович у сільському господарстві 40 років. Він електромеханік з автотракторного обладнання. Каже, це свято для нього особливе. Ми кожен рік його празднуємо. Ну і по рішенню нашого начальства вони винагороду видають, хто заслужив, хто що. Ну, сьогодні мені було дуже приємно отримати грамоту і грошову винагороду. У день працівників сільського господарства голова Ниви Трудівської порівнює минуле із сьогоденням. Переконаний, пишатися є чим. Амбулаторію зробили, школу зробили, вільну школу. Вчора тільки підключили, вчора до дня працівників сільського господарства, 4 населених пункти освітлення. Тож в нашій громаді зараз всі населені пункти з вуличним освітленням. Вчителька Наталія Мукієнко живе у Ниві Трудовій 30 років. Каже, люди тут надзвичайно щирі й добрі. Завжди готові прийти на допомогу один одному. Тут люди живуть милосердні і добрі. Сьогодні це дуже велика рідкість. Ну і користуючись випадком, хочу привітати всіх своїх односельців від імені всіх вчителів Нивотрудівської школи, від імені директора школи, побажати їм щасливого життя, міцного здоров'я, нікуди не виїжджати, залишатись на нашій рідній Нивотрудівській землі. Щоб особисто нагородити кращих працівників сільського господарства, до Ниви Трудової завітав голова Ради директорів агрохолдингу КСД Агро, меценат Сергій Касьянов. В житті любої людини має бути свято. І тому на сьогоднішній день наше професійне свято саме в листопаді. І ми кожного року створюємо, скажімо, такі умови, щоб люди почували себе, закінчився сезон, закінчилася робота основна. От як сьогодні нам прекрасна погода, прекрасний концерт і позитивні почуття. Кожного року працівники прагнуть бути кращими. Цього року це нові умови зберігання, сучасна техніка, нові культури, технології вирощування і багатоплідна праця людей. Яна Степаненко, Андрій Ковбаса, Open News, телеканал «Відкритий».